На полях Дніпропетровщини кипить робота. Аграрії області продовжують збір врожаю. Наразі працюють на полях із кукурудзою та соняшником. Також збирали ріпак, ячмінь та пшеницю. За словами робітників, цьогорічні жнива успішні. Соняху вже зібрали 65% середнім врожаєм 25 центнерів з гектару. Кукурудзи ж – 62 центнери. А це, кажуть аграрії, досить непоганий результат. Після збору врожай відвозять на тік, де його обмолочують, очищують і провіюють. Завідувачка зерноскладу Олена працює тут 15 років. Каже, осінній збір врожаю – це своєрідний показник, кульмінаційний момент, заради чого і були пророблені всі ці кропіткі, виснажливі сільськогосподарські роботи. Такі моменти, які я полюбляю, це коли стоять в рядочок комбайни, машини, коли машини колонами везуть зерно. Люблю дуже, коли вже закінчується етап виробничого процесу, коли вже все замітається, прибирається, і стоїш і думаєш, Боже, скільки вкладено туди праці, скільки люди зробили всього. Душа радується. Ну, це я вважаю, що це є любов до своєї професії. Для того, щоб зерновласник міг без проблем і за найвищою ціною продати вирощене зерно, він має його довести до відповідних кондицій і зберігати на складі доти, доки не настане слушний час для реалізації. Усі ці операції аграрій може здійснювати як на своєму току, так і на сторонньому елеваторі. Проте останній варіант досить затратний, кажуть фахівці. Тому з цього року підприємство «Касиджі Агро» використовує нову технологію. Кукурудзу всю з поля відвозили на елеватор, платили за досушування, за дочищення, за зберігання. Плануємо з цього року використовувати рукава 200 тонні і зберігати в господарстві. Це буде набагато дешевше і економічно вигідніше для нашого господарства. За кожен день зберігання ми платимо гроші. Тут ми купили один рукав на 200 тонн. Собівартість, виходить, зберігання самого рукава – це 50 гривень на тонні і може лежати до півтора року без втрати своїх якостей. Жнива у розпалі та паралельно триває посівна кампанія. У серпні агрохолдинг «Касиджі Агро» повністю завершив посів озимого ріпаку на загальній площі у 2000 гектар. Зараз же приступили до посіву озимої пшениці, яка займає одне з провідних місць за посівними площами. Цього року планується засіяти цією культурою 6,5 тисяч гектарів. Юлія Черкаська, Дмитро Петрук, Open News, телеканал «Відкритий».